Вітаю, дорогі друзі! І я знову на квітнику у сусід. В них такий чудовий клі... розфіл кліматис. Кліматис Хоші Нофламенко. Популярний сон, сорт японської селекції. Кліматис Хоші. Но фламенко приваблює великими квітами, насичений червоним забарвленням, з оксамитовими полістками, тичинки яскраво-жовтого забарвлення. Цвіте рясно у другій половині травня та до серпня листя овальне, темно-зеленого кольору. Діаметр квіточки до 17 см. Кущова ліана компактних розмірів до 2 метрів. Схема посадки 60 на 60 см. Весняна посадка починається з квітня. Віддає перевагу освітленим місцям або на півтінь. Обрізання слабке. Обрізати від землі 50 100 сантиметрів. Висока морозостойкість. Дивіться, яка, яка чудова, чудова квіточка. Красава. Красивий, так? Да? Кліматис. Лімати японської селекції дуже красивий.